я зрозумів, що необхідно міняти хлопців, які там. Тобто я вирішив долучитися до цього, щоб хоч якось допомогти нашому правому ділу. Дмитро Стула служить у стрілецькому батальйоні імені Тараса Бабанича 67-ї окремої механізованої бригади «ДУК». Чоловік розповідає, вирішив йти на фронт минулої зими. А хто крім нас? Ну, як сказати. Спочатку я не пішов, бо в мене трошки проблеми у сім'ї. Треба було доглядати за мамою і бабусею. Але коли я потрошки їх підготував до того моменту, що я піду, то все-таки вирішив йти і боронити нашу неньку Україну. Ніколи не можна недооцінювати ворога. Завжди треба старатися тверезо оцінювати ситуацію і по можливості готуватися. І по можливості готуватися тим, хто ще знаходиться тут. Бо так чи інакше, хлопці хочуть все-таки трошки відпочити, і хтось мусить їх міняти. Свій позивний «Вепер», каже Дмитро, отримав, бо до повномасштабного вторгнення брав участь в історичних реконструкціях. Ми билися на мечах, і жартома мої побратими сказали, блін, він б'ється як дикий вепер. І з того часу воно так і пішло. Мій шлях почався з посади медика відділення. От я старався надавати хлопцям першу домедичну допомогу. Так само, коли в нас були потреби, то якось на своєму мінімальному рівні лікувати їх, от, забезпечувати повністю медично, перевіряв їхні аптечки, щоб там не було неякісних турнікетів, бандажів і подібних речей, які зобов'язані врятувати їхнє життя на полі бою. Це відео Дмитро Стула зняв восени 2023 року. Каже, воно одразу набуло популярності в соцмережах. Люди поширювали його та коментували. Відповідь на тренд, який побачили, і ми вирішили зробити отаку відповідь, що там тягнуть Ламборджині, Урус, показують, яке в них класне стильове життя. А ми вирішили відповісти нашими буденностями, нашими реаліями, і потягнули БМП-1. Таким чином ми продемонстрували, що реалії бувають різні. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.